Як війни минулого впливають на хід сьогоднішньої? 200 розповідей про бойові баталії різних країн та різних часів поєднала книга Юрія Гудименка «Історії та війни». Автор присвятив рукопису майже 10 років, а завершував книгу у шпиталі після тяжкого поранення на війні. Про що це видання та як прийшла презентація у Дніпрі – далі у сюжеті. Блогер, телеведучий, публіцист. А з початком Великої війни – сапер у лавах ЗСУ. Юрій Гудименко розміновував Київщину та Харківщину, отримав серйозне поранення та не полишив свою боротьбу. Сьогодні його зброя – слово. Юрій презентував у Дніпрі свою першу книгу «Історії та війни». Це історії про дуже давно забуті війни абсолютно інших країн. Це історії про історію нашої країни, це історія людей, це історії якихось думок, окремих особистостей. І всі вони настільки різні, що стають дуже схожими. Тому що якщо позакривати там в якихось абсолютно історичних подіях, там 17-го сторіччя, закрити слова Великобританія там, або Франція, або ще щось, то люди цілком можуть подумати, що це історія сучасної України. Писати Юрій почав ще у 2010 році, під час перебування в СІЗО. Його ув'язнили за те, що облив фарбою пам'ятник Дзержинському в Запоріжжі. У книзі «Історії та війни» зібрані його нариси 2014 по 2023 рік. За його словами, завершував книгу вже у шпиталі під час реабілітації. Вона зроблена так, що здалеку це читається як історія війни, тому що цим фактично писав я її під час повномасштабки, і фактично там кожна історія – це історія про війну. А для мене це дуже важливо, тому що я її писав, готував ще коли лежав в шпиталі після поранення, і відповідно це крапка на якомусь минулому житті і початок якоїсь нової історії. У книзі «Історії та війни» відсутній загальний сюжет. Вона – це майже 200 оповідань про різні війни різних країн. Юрій дуже цікава людина, на жаль, він зайнятий постійно і немає багато часу для особливого спілкування, тому кожен раз, коли я маю можливість з ним поспілкуватися, я користуюся такою нагодою. На презентації Юрій Гудименко багато жартував, відповідав на питання та роздавав свою книгу за донат для ЗСУ. Про що вона? Вона про мене, про нас в історичному контексті. І тут якраз із цієї книги можна зрозуміти, як події, ті, що були колись давним-давно, впливають на наше сьогодення. Як невивчені уроки історії, ще колись, тоді давно, 200-300 років, мусимо зараз вчити ми. Автограф Юрій Гудименко на новому примірнику залишив і для телеканалу «Відкритий». Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».